Будемо продовжувати прямий ефір, бо в нас вже в студії з'явився гість. Нагадаю, що сьогодні взагалі святкується День серця, і у зв'язку з цим будемо говорити саме про серце і про хворобу серця. Бухонко Олег Ігорович, аритмолог, кардіохірург медичного дому «Одрекс», сьогодні нам буде розказувати про справи сердечні. Доброго ранку, як ваш настрій? Доброго ранку, супер, гарно, приємно чути, що всякі супер дні, щоб відзначити, щоб ще раз акцентуватись, так, зокрема сьогодні День серця. Ви професіонально якось будете сьогодні святкувати День серця? Я думаю, так. В операційній, як завжди, допомагаючи. Це найкращий спосіб, я думаю, це відсвяткувати. Сьогодні будемо розпитувати вас, що порушує ритми нашого серця і що взагалі таке ритм серця, який він має бути? Ритм серця, слово таке називають синусовий, тобто як синусоїда, геометрії, вверх-вниз, ритмічно, кожний певний рівний інтервал часу. Тоді все в нас правильно, все організм функціонує, всі органи, в нас вся система, весь організм заточений, власне, під те, щоб у нас був пульсуючий кровотік. І коли він йде все рівно, пульсуюче, все клас, все супер, коли є збій якийсь, тобто є екстрасистола, чи є порушення ритму, тоді виникає такий стан, коли до голови менше крові припливає, ніж треба, до органів так само, і в людей з'являються вже тоді симптоми. Тобто дуже часто пацієнти саме серце не відчувають, відчувається вже тоді, коли якийсь орган страждає, тоді пацієнт починає вже відчувати симптоми. Як це фізично відчувається? А фізично люди говорять про те, що поштовх якийсь, про те, що з'являється тривога, страх, про те, що некомфортно себе почувають, про те, що головокружіння з'являється. Може бути в людей запаморочення взагалі незрозумілі, аж до втрати свідомості. Тобто це прояви такі достатньо неспецифічні, але загалом, що хочеться сказати всім пацієнтам, щоб коли приходили навіть на огляд, то казали свої симптоми справжні. Тобто не там кидалися словами, в мене тахікардія, в мене брадикардія. Вже цікаво тоді послухати, що пацієнт вкладає. Де не читалися? Ні, ну що вкладають в це поняття? Та? Тобто, коли людина максимально тими простими словами пояснює, що з нею відбувається, нам простіше поставити діагноз. Нам простіше тоді запідозрити стан якийсь, і відповідно весь діагностичний пошук триває швидше. Так само це я чую це достатньо часто від пацієнтів. Там півгодини не розібрався, там 5 хвилин не розібрався. Ну але насправді треба дати час пацієнту в дуже багато, навіть в звичайному поясненні, ключиків є до того, що з пацієнтом відбувається. У якому році треба починати пильніше за собою слідкувати? Маєте на увазі, в якому віці? Ну так. Складне питання. Ясно, що змалечку правильно сказати, але це правильно за собою слідкувати. Це, напевне, просто так, як ви правильно кажете, і ми всі говоримо, це насолоджуватись життям. Насолоджуватися, але не занадто. Тобто та, насолодитися – це природою довкола, прогулятися морем, але не зайвою булочкою чи зайвим шматком ковбаси. Чи є передумови для розвитку аритмії? Є. Знаєте, хотілося б, напевне, наголосити, ми вже давно про це не говорили, не згадували, є вроджені стани, про які пацієнти можуть бути не в курсі, не завжди діагностовані, особливо відносно аритмії, так званий синдром ВПВ. Це додатковий шлях проведення, коли є в серці є певні електричні система провідна, і є патологія, причому вона не проявляється одразу, пацієнт, тобто людина народжується, живе, доходить до якогось віку, тоді роблять контрольну ЕКГ, і раз, о, у вас якась проблема, ніби є, або пацієнт починає маніфестувати пульс 200-220, явно більше. Це дуже багато. Однозначно. І на фоні звичайного фізичного навантаження, і який може викликати те саме головокружіння, втрату свідомості, а потім раз з'ясовується, а в нас є проблема. І тоді вже таку проблему, якщо пацієнт особливо є пілотом, моряком, тобто від його роботи, від його функції залежить життя інших людей або його професійна спортивна кар'єра, наприклад, то, що бачили ми на чемпіонаті недавньому, звалився посеред поля, реанімований, дефібрильований пацієнт. Там інший діагноз, але тим не менш він отримує імплантований кардіовертор-дефібрилятор, тобто вже складніший прилад, який буде стежити за пацієнтом, рятувати його життя. Є стани, так як я вам зараз сказав, які можна продіагностувати вчасно, зробити процедуру, маленьку операцію для пацієнта і повернути йому назад здоров'я.
Спадковість грає якесь значення? Це, власне, про спадковий стан я розказую. Тобто це є виключно спадковість. Вона грає значення, вона має свою роль. Тяжко сказати в відсотках. Тобто для такого пацієнта це буде 100%, для популяції це відсотків 5. Ніби небагато звучить. 4-3, в залежності від стану. Плюс є схильність. Тобто, якщо в батьків була схильність до гіпертензії, якщо в батьків була схильність до атеросклерозу, до дислепідемії, просто може бути першим проявом порушення ритму. І ясно, що кардіолог в тому добре розбереться. Бо треба аналізи, тобто нам треба деколи трошки більше даних. Так само можна почути, що там прийшов до доктора, він 10 аналізів призначив. Можна не призначити нічого. Ось вам таблетка, але до мене більше не приходьте, бо я не знаю, що з вами справді відбувається. Я далі за вас відповідальність не готовий нести. От це так десь звучить. Тобто, так. Що може викликати уповільнення чи прискорення серця? Це, власне, зміни, в тому числі, крім набутих, це вже вікові. Або ті стани, що ми з вами говорили, цікаво дуже побачити там пацієнтів, які вперше приходять. Доктор, в мене там інша проблема, не знаю, набряки. Потім починаєш з'ясовувати одне, друге, третє обстеження. Немає ніяких передумов, спеціальних передумов. Міряєш тиск, опа, є передумова. Звичайна ніби річ, але пацієнт сам до того ставиться, ну, легковажно, зі словами. Це при випадки життя, це вчорашня консультація. До мене, доктор, тиск вдома завжди 145 на 100, ну, більше не буває, мені нормально. Він приймає мінімальну дозу препарату. На огляді в нього 165 на 110. Це ж та, це вже навіть звучить не дуже гарно. Ну так, відчувається, що взагалі. По обстеженням, щоб ви зрозуміли, ну, чоловікові більше 70 років, ідеальний здоровий чоловік. Що таке, що не так? Виявляється, все дуже просто. Ніби проста річ, яка потім, якщо за неї не припильнувати, призведе до порушення ритму, призведе до миготливої аритмії, тому що буде перевантажений лівий шлуночок, відповідно, ліве перицердя буде розтягуватись. І це одні з там з дрібних передумов. Сповільнений ритм, як АВ-блокада, це будь-що перенесе, будь-яке інфекційне захворювання, якому навіть не надасть якоїсь там спеціальної уваги, але і не вимагає якоїсь спеціальної уваги, а яке потім проявиться тим, що щось я падаю, щось я встати не можу, то щось таке. Та? Там, до туалету вночі пройтись, і вже в коридорі чомусь прокидається чоловік, що жінка, що сталося, де я є, що зі мною робиться. Наслідки дуже важкі. А який вплив алкоголю, якщо вже діагностована аритмія? Це складне питання. Навіть мені коли задають такі питання, то я пацієнтам кажу, ви будьте обережні з питанням. Тобто, ви якщо озвучили його, це вже від мене вимагає відповіді. І вам вже не вийде сказати, я нічого не чув, я нічого не знаю. Вже з страусом не вийде спрацювати. Якщо не задав на консультації цього питання, все ок. Якщо ми говоримо про... А задають часто? Ні. Відсотків 50. Але якщо ми говоримо, наприклад, про найпоширенішу аритмію, миготливу аритмію, найпоширеніша в неї в популяції, це є набутий стан частіше, який більш вже в віці, скажімо, 40+, 50+. Там є. Довели, дуже тяжко було контрольну групу набрати, але довели, що алкоголь впливає, навіть малі дози. Тобто ми, коли при ішемічній хворобі серця, просто при якійсь мінімальній серцевій патології дозволяємо, кажемо, добре, якщо ви пили завжди 50-100 грам вина, ну, тяжко сказати вам, будь ласка, не пийте. А тут є момент такий, що продукти розпаду алкоголю в крові, які є, вони провокують достовірно новий приступ, новий пароксизм миготливої аритмії. Відповідно, тут не можеш сказати, що ні, немає впливу. Має. Як самостійно контролювати свій стан? Поміряти пульс гаджетом. Це ці пульсоксиметри, які тепер завдяки ковіду, мабуть, є у кожній родині? Напевно, що так. Ну, тобто в кожній родині, або принаймні, багато. В будь-якому випадку це тренд, його дуже розкручують про те, щоб та, от ці всі гаджети, смарт-годинники носили. Вони, правда, більше відволікають, як на мене особисто, ніж допомагають. Але найкраще, так, поміряти пульс, то, що ми, я думаю, що ми, здається, і в студії вже це згадували, але тим не менше. Та. Три пальці. Так, права, ліва, там що? Без різниці, кому яка рука. Великий палець, притискаємо артерію, в нас променева артерія якраз є, притискаємо легенько до кісточки. І рахуємо. І рахуємо або на протигодинника по 15 секунд,
або на протигодинник навколо телефон перед собою поставити, включити секундомір, і порахувати кількість ударів за 15 секунд. А давайте разом з вами порахуємо, у кого там давайте що вийде. Спробуємо. Що треба? А який показник має бути? Якщо у вас зараз вільні руки, то долучайтеся. Показник нормальний, це від 60 до 100 ударів за хвилину, якщо людина в спокої, ну от, та, якщо зранку десь метушиться, може трошки більше бути, але загалом має бути люба так, цифра. Так, 3, 2, 1, рахуємо. У мене 18. Ну, це правильно. Це а у вас? І в мене 18. Добре. Поки що добре. Синхронізували. Це, да. Це 72 удари за хвилину. Ну, тобто, знаєте, як вже в голові просто відбувається просто кожна з цих цифр, щоб відповідності. Якщо тяжко людям порахувати на руці, або або глибока артерія знаходиться, анатомічно, то тоді можна на сонних артеріях спробувати це зробити. Суть в тому, що це достатньо проста річ. Тобто, які показники мають напружити? От скільки зараз нарахували наші телеглядачі, де ви кажете, шановні, треба побачитися вже? Ну, давайте так, 58. Якщо немає корочки майстер спорту, то треба побачитися. Якщо менше 58 Якщо за менше 60. Все, за я тому кажу, так. 58, так, вже привід. Тобто є от математика. Ліпше зробити, точно треба зробити кардіограму. Для того, щоб пересвідчитись, так, все добре. Ні, щось може, у нас якісь можуть бути проблеми, тому що це може бути 58 нормальний синусовий ритм, брадікардія синусова, а може бути проявом вже якогось стану. А якщо серце навпаки калатає? Якщо серце калатає більше 100, так само треба зрозуміти, ну, б'ється ритмічно, не ритмічно, що якщо це може людина відчути, або принаймні прийти і сказати доктору, знаєте, б'ється швидко, але якось не так, як треба. Окей, це для нас відповідь. Або б'ється швидко, я просто задихаюся, але якось дуже все рівненько, але чомусь 160. Ну, апарат показав, я переміряла, не повірила, три рази переміряла. Окей, якщо це під час фізичного навантаження, після того, як в залі людина позаймається, раз встала на протигодинника, там, в спортлайфі буде, да, поміряла, о, я розганяюся. Так само бажано знати, ну, для тих, хто займається спортом, хоча б свої рівні, до якої частоти розганяється, як зупиняється. Тобто це насправді взагалі нічого складного, особливо, якщо якийсь цивільніший зал, то і перейти, підійти до доктора, в них точно тонометрія, та, базові річ, зрозуміти свій тиск, пульс, щоб хоча б бути в курсі. Що робити, якщо відчуваєш, що серце б'ється занадто часто? Точно зупинитись. А, точно зупинитись, бажано навіть, ну, тобто, присісти, прилягти. Навіщо? Як це чисто географічно, та з висоти 1,70 голові далі падати, ніж з висоти метр, пів метра, або лежачи. І попробуватись трошки заспокоїтись, тобто глибокий вдих-видих, якщо в цей час людина знаходиться за кермом, десь зупинитись на узбіччя, аварійку включити, пару хвилин подихати, тому що, повірте, більша проблема буде, як людина за кермом втрачає свідомість. Вона ж, як це, Богу душу винна, вона ж не винна від того стану. Тільки раз від'їхала, але в цей момент може статися. Є в мене пацієнти, в яких є такі стани, доведені, потім минали імплантовані прилади, потім вже признавалися. Ви знаєте, доктор, рік тому таке сталося, злетів з дороги, машина відновленню не підлягає. Слава Богу, що нікого по дорозі не було. Тобто в такі моменти ясно, що ліпше це правильніше ставлення до себе. Це не значить, що о, всі, я впав, вмираю. Але тим не менше зупинитись, щоб ну і не налякати оточуючих, і самому собі шкоди не зробити. По-перше, собі шкоди не зробити. Це головне. Тому ліпше зупинитись і глибоко подихати. Подивитися, чи той стан не пройде за декілька хвилин, особливо глибокі вдихи, затримати дихання. Це і активує нашу парасимпатичну нервову систему, яка якраз викликає те, що в нас серцебиття сповільнюється. Це та той автономна нервова система, симпатична і парасимпатична, яка вночі заставляє наше серце бити сповільніше. Тобто ми її активуючи глибоким вдохом, вагу спровокуємо, раз, і частота пішла вниз. Або не пішла. Це так само буде діагностичним критерієм потім, коли пацієнт приходить до кардіолога, говорить про цей стан, ми розуміємо, що далі робити і що відбувається з пацієнтом. А які взагалі методики лікування існують? Давайте тепер трошки всіх заспокоїмо. Мені здається, що ми вже максимально понагнітали цей стан. Всі зараз трошки прислухаються сьогодні точно у День серця до свого сердечка. Як лікуватися?
Ну, почати, да, звичайних речей профілактичних, тобто пропильнувати всі інші стани. Але якщо виникає стан, якщо виникає миготлива аритмія, зараз є багато методик. Це ми маємо зараз в більшості тих порушень ритмів, порушень станів, які от стосуються власне порушення ритму, субстрат. Який субстрат в серці, який можна модифікувати. Є субстрат, який не можна модифікувати. Те, що можна модифікувати, ми робимо катетерну абляцію. Ми так, робимо... це, шукайте, навіть я зараз втрачаю лінію вже. Давайте простими словами. Як давайте взагалі лікується аритмія? От субстрати і все це не дуже зрозуміло для пересічного громадянина України. Добре, домовились. Ну, по-перше, та пігулки. Так. Припильнувати тиск. Є пігулки, які можуть вплинути на частоту. Стежити за тиском, не відмовлятися від пігулок. Ні, не відмовлятися, ліпше обговорити з доктором, вибрати меншу кількість, найбільш безпечні. Uh-huh. Тобто ліпше нікому не признаватись, що п'єте, що приймає пігулку препарат, і спокійно, нормально, повноцінно жити. Ліпше з доктором, який в цьому висловити йому та ці занепокоєння. Uh-huh. Як я можу це зробити без препаратів? І попробувати це зробити без препаратів, тоді дійти до препаратів. Далі в нас є прилади. Uh-huh. У нас є на повільний ритм прилади. У нас є на швидкий ритм процедури. Про вроджений стан можна зробити процедуру, позбутися від неї. Тобто, то це слово субстрат є підстава для аритмії. В серці є та підстава. Її можна або вилучити, або щось додати, якщо воно нормально не працює. Я пояснюю пацієнтам, як електричний дріт, коли про, там, про блокаду розказує, перебитий просто. От як в зарядці він перебитий, ви там мотаєте ту зарядку, просто йдете, потім купуєте нову, щоб ваш телефон заряджався. Так і тут, якщо серце саме працює анатомічно, м'яз добре, але в нього немає того дирижера, який скаже, давай скорочуйся правильно, вчасно, тоді імплантується стимулятор. Угу. Якщо це є стан оцей от ВПВ, якщо це є миготлива аритмія, ми взяли, припікли, приморозили якусь ділянку, все. Аритмія полікована, принаймні з якимось відсотком успішності, але точно у пацієнта є шлях зараз це робити. Ми не є обмежені тільки препаратами, тому що так само серед препаратів, ото що я вам кажу, так, хочеться обмежити. Ми так само є свідомі, є препарати, які ми не призначаємо тривало, які не можна тривало призначати, які призначаються тільки ситуативно і за своїх побічних ефектів. Так що зараз арсенал, слава Богу, розширюється все більше і більше. Чи можна вірити в перспективу того, що лікування серця у нас колись дожене світовий рівень, та чи приймаються українські медики участь у міжнародних практиках, навчаннях та конференціях? Ну, дивіться, я не можу вам сказати, що тобто наші зарубіжні колеги тільки із заглядки на те, що медицина фінансується більше загалом, більше можливостей є, тільки тому ті технології є. Але зараз ці технології всі доступні є і в нас. Я вам не можу такого сказати, що оця технологія, ну, в нас ще там 5-10 років. Вже в Україні, в Одрексі, наприклад, є технологія вже більше 3 років. Кріо, доступна, світова технологія. Недавно їздив на тренінг, вже Advanced Cryo, для тих, хто багато процедур. В клініку, які 14 років робляться ці процедури. Ясно, що є чого навчитися. Тобто вже навіть практичні питання, які просто покращити процедуру, ще краще зробити, ще швидше, ще безпечніше для пацієнта. Ми завжди їздимо. Зараз з онлайном, то, що сталося COVID, та негативно, ми все це знаємо. В плані навчання дуже багато речей відкрилися, стали набагато доступніші, деякі безкоштовні. Все, що треба, як на мене, український медик, будь ласка, мову вивчити, бо для хтось спеціально перекладати не буде. Англійська універсальна. Хоча б з англійської почати. І все, все є доступно. Було б потім бажання. Тобто в себе вкладати, зусилля витрачати в знання. А зараз загалом Україна не відстає настільки, наскільки нам. То, що відстає система, це друге питання. Але то, чи доступні технології, якщо ми говоримо власне про можливості, то можливості є. І для всіх, для медиків навчитися, і технології для пацієнтів використати. Власне, для них є питання, доктор, хочу швидко, безпечно і так. Можна. Є нюанси свої по забезпеченню по вартості, але все є. Все доступно. Може, не в одному місті тільки в Україні. Та? Тобто є щось, речі, які унікальні. В Одесі є. Угу. В Києві нема. Це круто. Тільки буде.
в інших містах немає. Так що тут взагалі джекпот, як на мене. Дякуємо за те, що ви розвиваєтеся, лікуєте і допомагаєте нам знайти спільну мову з серцями. Ще раз вас з професіональним святом, з Днем серця. І дякуємо дуже. До наступних зустрічей у нашому ефірі. Дуже багато цікавих тем, але ми вимушені рухатися далі. А сьогодні з нами ранок почала Вухонко Олег Ігорович, аритмолог і кардіохірург медичного дому «Одрекс». До наступних зустрічей. Дякую вам. Так само бажаю, як ритмічних рамків.